всіх міст місцеве населення, воно теж вважається мешканцями. І воно виїхало кудись туди, в Київ, я думав, в Київ, там Одесу, як нам розказувала одна місцева мешканка. Нам менталітет більше підходить одеський. Тобто київський ніяк не підходить, львівський тим паче не підходить, але про бізнес. Стали він на ротацію вийшов відпочити. Треба десь помитися, десь провести себе в належний стан. Ну, треба знімати квартиру, правильно? Знімати квартиру. Так от, що роблять ці, скажімо так, місцеві бізнесмени? По-перше, більшість квартир здається подобово. За таку ціну, що в Києві можна в центрі міста суперстужію зняти. Це перше. Так розумію, вони скупають квартиру ті, хто виїхали, за копійчини. Знімати кожного місяця. Подобово. Інші, ну, можна і за місяць просто захмарні. І повірте, і вони на цьому заробляють. Я іще не впевнений, а знаю, живуть не тут, не біля своїх квартир, які вони здаються, а живуть десь там в центрі, там де безпечно. І там ще вважаються бізнесами, розумієте? Отримує дотацію, тут він здає, ну умовно, 10 квартир, ну нехай, блін, по 10 тисяч, це вже 100 тисяч. А якщо подобово, там за 1000 гривень в сутки, ці, все саме головне, ці квартири знімають військовослужбовці. Хлопцям треба себе провести в порядок, і маючи якісь кошти, які вони заробили там в нулях, вони тратять.